Nagbitiw na po sa pwesto ang Energy Minister ng Ukraine matapos idiin ni President Volodymyr Zelensky na dapat siyang sibakin kasama ng Justice Minister ng nasabing bansa. Narito pong report ni Mika Jumawas. Isinumite na ni Ukrainian Energy Minister Svetlana Hryntchuk ang kanyang resignation kasunod ng malaking anti-corruption investigation sa kanyang sektor. Gayunman, sa kanyang Facebook account, itinatanggi ni Hryntchuk ang anumang pagkakasala kaugnay ng mga akusasyon laban sa kanya. Naunang nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky para sa dismissal ng Justice at Energy Ministers ng bansa. Aniya, suportado niya ang investigasyon ng anti-graft agencies sa energy sector corruption. Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І зараз... Ayon sa Pangulo, katakataka na sa dami ng paghihirap sa Ukraine, may mga panloloko pang nagaganap. Всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Sa Facebook, sinabi naman ni Justice Minister German Galushenko na suportado niya ang suspensyon bilang isang angkop na hakbang. Nangako siyang ipagtatanggol ang sarili. Samantala, magkadismaya naman ang nararamdaman ng Ukrainians tungkol sa iskandalo na yumanig sa gobyerno ng Kyiv. 5 taon na ang idinetena ng mga otoridad at 2 pa nila ang pinaghahanap na sangkot sa isang scheme na kontrolin ang pangongontrata sa nuclear agency na Energoatom at iba pang state enterprises. Sensitibong issue ang pangingikbak sa mga taga-Ukraine na araw-araw na humaharap sa kawalan ng kuryente dahil sa mga pag-atake ng Russia, lalo pat panahon na ng taglamig. Para sa mga residente, reputasyon ng bansa ang nakataya. Такі скандали, вони, на-перше, псують репутацію країни на міжнародному рівні, що вкрай важливо для нас зараз. І щодо настрою громадян, тут настрої різні, думки всіх різні. Звичайно, ми тримаємося, але, звичайно, зрозуміло, що це дуже і дуже неприємно. Це шкодить не тільки державі, а й міжнародному статусу і відносинам України з іншими країнами. Panawagan nila, wakasan ang korupsyon. Одні страждають, а другі набивають кармани. Це ж корупція, її треба викорінювати. Mika Jumawas para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.